Зверху м'ясо кисне борошно. А це білий, це блістер з вакциною. Завдяки таким приманкам у Запорізькій області вакцинують диких тварин. Лисиці ходять там, де в основному дерева, кущі, що можна заховатися. Ну, там і ховаємо. Через кожні 300-400 метрів ми розлажуємо. Ага. От, наприклад, ми ложимо сюди. Кожна на 5 квадратних метрів ложиться одна прикормка. Раніше вакцину розкидували з літака, та від початку повномасштабної війни імунізацію призупинили, розповідає начальник відділу організації протиепідеміологічної роботи Держпродспоживслужби в області Юрій Кравчук. Останній раз імунізація в Запорізькій області проводилась у 2021 році. На той час імунізація була масова по всій Україні, вона почалась з 2018 року і проводилось щороку. На жаль, війна перервала нашу перальну вакцинацію. У 2023 році ми теж не проводили перальну вакцинацію. І в 2024 провели весною і зараз восени повторно. Цьогоріч у Запорізькій області зафіксували 58 випадків сказу. Аби зменшити статистику, необхідна імунізація диких тварин, каже Юрій Кравчук. Создані групи, до яких входять наші спеціалісти охотовідь. І вакцина розкладається 25 приманок на 1 квадратний кілометр в населених пунктах. Вона не розкладається в усіх інших містах, вакцина розкладається. Згодом ветеринари перевіряють, чи спрацювала приманка. Контрольну ділянку вибираємо, в громаді, в Камишоварській у нас буде контрольна ділянка. Ми на неї розкладаємо 25 принад і робимо спостереження на 4-й, 8-й і 15-й день споживання цієї вакцини. Загалом імунізацію диких тварин планують провести у 14 громадах Запорізького та Пологівського районів області, сказав Юрій Кравчук. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.